Літературний полілог із назвою «Різбяр власного духу» організували у Хмельницькій бібліотеці філії номер 8. Зустріч присвятили 80-річчю українського поета-дисидента Василя Стуса. Про нього старшокласникам розповіли місцеві освітяни, письменники та митці. Цей полілог – це своєрідна така розмова України, українців із Стусом, тому що творчість його була сильна. Це людина, яка мала свій такий стержень українця. Особисто знав Василя Стуса почесний громадянин Хмельницького Кузьма Матвіюк. Чоловіку довелося протягом 3 років відбувати ув'язнення разом з дисидентом у таборі Мордовської автономної республіки. І тоді, каже Кузьма Матвіюк, вірші Стуса були відомими серед політв'язнів. У нас по зоні ходили його вірші, і ми знали, що ці вірші потрібно переправляти за зону. Кузьма Матвіюк підкреслив, нині творчість Василя Стуса як ніколи актуальна, адже поет, за його словами, завжди вирізнявся своєю непримиримою позицією до всього антиукраїнського. Це воїн, який стає на захист свого народу, і, ну, він казав, таких не оплакують. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.